Визнання переможців конкурсу з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, який відбувся 13 серпня 2019 року, одне з питань порядку денного засідання виконкому Ужгородської міської ради. Оголошений конкурс на 7 автобусних маршрутів. Разом з тим претендентів було тільки четверо, і то один із них перед проведенням конкурсу відмовився від участі в конкурсі. Наразі в нас є переможці на 3 автобусних маршрутах. Це 18-й маршрут, 20-й і 156-й. Договори будуть на комунальний транспорт укладені терміном на 5 років. Підготовлений проєкт рішення виконкому для того, щоб відкрити автобусний маршрут номер 24, буде охоплювати 35 автобусних маршрутів в одному напрямку та сполучить мікрорайон Дравці аж до БАМу через ЖД вокзал, автовокзал, новий район і через вулицю Загорську. До дня міста мають бути перші три і до кінця місяця всі решта. Тобто конкурс на маршрут номер 24 планується оголосити на початку жовтня. 27 закладів загальної середньої освіти, 24 заклади дошкільної освіти, 3 професійно-технічні заклади та єдиний ліцензований приватний заклад середньої загальної освіти «Гірчичне зерно» у мікрорайоні Боздож. У 2019-2020 році в Ужгороді працюватиме 55 закладів освіти. Також ми просимо затвердити 139 груп продовженого дня. І в закладах загальної середньої освіти затвердити кількість класів 554, в них 16 257 учнів, та дошкільних закладах 211 груп і відповідно в них 5403 дитини. Понад 60 перевірок, 30 закладів, які фінансуються за кошти міського бюджету без значних порушень. Такі результати внутрішнього контролю та аудиту у бюджетному процесі за перше півріччя. Також затвердили фінансування кількох програм. Комунальне підприємство «Водоканал» 200 тисяч для оплати ремонтно-відновлювальних робіт по Янківській. Для комунального підприємства «КШЕП» 2 мільйони, що були спрямовані на закупівлю призи та машини для нанесення дорожньої розмітки. Комунальному підприємству «Парк Підземковий» 300 тисяч, які вони ще не використали, та Ужгородський муніципальний транспорт 23 мільйони на закупівлю автобусів. Кілька питань присвятили впорядкуванню міста. Зокрема, мова йшла про облаштування п'яного базару, отримання дозволу на проведення робіт з порушенням цілісності об'єктів благоустрою у центрі на вулиці Феденця. Шпортатися по тих ямах. Тому нехай вони все, що ще зробили, нехай на вулицю Феденця приведуть в порядок, тоді ми надамо їм наступні дозволи. Майнові питання погодили місця збору твердих побутових відходів закритого типу, дозволи на зовнішню рекламу, низка рішень, пов'язаних зі справами дітей тощо. Загалом 25 рішень порядку денного і 2 у різному затвердили члени виконкому на засіданні 30 серпня.